Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Денний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Російсько-окупаційні війська сьомий день поспіль ігнорують режим великоднього перемир'я. За минулу добу зафіксовано 39 обстрілів позицій сил АТО. Внаслідок ворожого вогню жоден український воїн не постраждав. На Донецькому напрямку з 82-міліметрових мінометів, гранатометів, снайперської та стрілецької зброї обстріляні захисники шахти «Бутівка». З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї противник вів вогонь по наших укріпленнях в районі Авдіївки, Лебединського та Кам'янки. Також гранатомети ворог застосував в районі Водяного та Мар'їнки, озброєння бойової машини піхоти поблизу Гнутового, великокаліберні кулемети неподалік Опитного та Гнутового, а снайперську і стрілецьку зброю по оборонцях Широкиного та Водяного. Крім цього, зі стрілецької зброї вогонь вівся поблизу Павлополя, Гнутового та Невельського. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї бойовики обстріляли наші укріплення в районі Станиці Луганської, а також станції Донець. На Герцаївщині на городі місцевого мешканця знайшли авіабомбу, міни та снаряд часів Першої світової війни. Перший небезпечний предмет виявив 3 квітня на своїй присадибній ділянці житель села Велика Буда Герцаївського району. Піротехніки після огляду встановили, що це фугасна авіабомба ФАП-50 часів Першої світової війни. Оскільки на території села під час війни колись велися бойові дії, на городі могли ще знаходитися вибухонебезпечні предмети. Обстеження території сапери вирішили провести наступного дня. Тоді було виявлено ще 3 мінометні міни калібру 180 мм та один артилерійський снаряд калібру 76 мм часів Першої світової війни. Як повідомляє прес-служба управління ДСНС України в Чернівецькій області, всі вибухонебезпечні предмети були вилучені та знищені. Голодні та втомлені вони щодня блукають вулицями та парками. У Чернівецькій області зростає кількість безпритульних собак, кажуть волонтери. Лише у 2017 році безпритульні собаки покусали у місті 285 людей, а цьогоріч жертвами бродячих стали вже понад 70 людей. Про це повідомляє Чернівецький обласний лабораторний центр МОЗ України. Мій колега продовжує тему. Пані Марина боїться собак, бо вони її покусали. Зі слів жінки, увечері, повертаючись після роботи додому, на неї напала зграя бродячих псів. Відбитися від них самотужки не змогла. Врятували жінку перехожі. Почали мене кусати, я почала кричати. Покусали мене тут, тут і тут. Я лежала у лікарні, отримала 40 уколів в живіт. Це дуже больно. Ви це, щоб дай Бог, щоб ви це не знали, ніхто не знав. Юлія Добрюк опікується безпритульними собаками 5 років. Щотижня купує їжу для тварин за власні кошти та після роботи ходить їх годувати. За час свого волонтерства знайшла домівку для понад 100 собак. Сама ж прихистила вдома 6 тварин. Зі слів жінки, бродячих собак не варто боятися, якщо їх не провокувати. Сита собака ніколи не нападе, по-перше. По-друге, собака, вони, оці собаки, які вижили, ви знаєте, собаки, дворові собаки, собаки безпритульні, вони дуже розумні. Тобто собаки, які дурніші, вони вже загинули під колесами, вони вже покалічені, вони вже, їх вже загризли інші собаки і так далі. Ті, які вижили, вони пристосовуються до умов життя. Тому вони дуже-дуже бояться людей, якщо чесно. Тому що вони знають, що люди – це небезпечно. Сина Сергія Добржанського під час прогулянки вкусила за ногу чіпована собака. Чоловік розповідає, дитину тривалий час лікували. Після цього випадку Сергій створив громадський рух, аби вирішити у місті проблеми з бродячими тваринами. Зі слів чоловіка, кількість вовчих собак щороку лише зростає. У нас немає жодного контролю з боку домашніх тварин і викидання домашніх тварин. Оцей процес, який має бути реєстрації, він має бути реально проходити, а не 40-50 жетонів за півроку робити. Має бути тотальна стерилізація собак, а не десь там стерилізували, десь не стерилізували. У місті Чернівці вже майже 2 роки працює притулок для тварин. Нині там знаходиться понад 200 собак. Оксана Труфін працює ветеринаром. Дівчина розповідає, щодня вона з колегами виїжджає кілька разів у місто виловлювати бродячих собак. Подальшому дегерметизація, стерилізація, обробка від ектопаразитів і вакцина від сказу. Це собака перебуває на території притулку приблизно 20 днів, 3 тижні. 10 днів у нас карантину, 10-й день собака стерилізується. І після 10 днів, коли шви заживуть, ми її проводимо вакцину від сказу. Директор притулку Василь Виноградов каже, у них немає вже де тримати тварин. Усі вольєри переповнені. За словами чоловіка, у місті кількість безпритульних собак зменшилась за останні роки, а в області навпаки збільшилась. В селах не стерилізуються собаки, дається приплод, ну і приплод кудись потрібно, скажімо так, дівати. У нас є Калинівський ринок,
Самі знаєте, що туди з'їжджаються фактично всі села Чернівецької області і навіть інших областей. І що от помічаємо, на вихідні дні якраз з'являються всі ці потомства. Просто приїжджають машини і це все десантується прямо на Калинівському ринку. Василь Виноградов каже, якщо чернівчани побачили бездомну та нечіповану собаку, нехай звертаються у притулок. Працівники підприємства стерилізують та вакцинують тварину і відпустять на місці вилову. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». Відтепер усі вступники можуть переглянути інформацію, скільки місць для прийому за держзамовленням зможе виділити кожен вищ, що належить до сфери управління Міністерства освіти і науки на 2018 рік. Відповідний документ розміщено на сайті Міністерства у розділі «Вступна кампанія 2018». Загалом у ньому зібрано інформацію про програми бакалаврату та магістратури зі 161 навчального закладу з усіх регіонів України. Зокрема, це ліцензійний обсяг, скільки загалом вступників на спеціальність чи спеціалізацію може прийняти за заклад, максимальний обсяг прийому абітурієнтів на місця держзамовлення та кваліфікаційний мінімум, скільки щонайменше бюджетників має бути на спеціальності, щоб заклад здійснив їх набір. І до інших тем. На центральній площі Чернівців представили виставку переможців конкурсу «То світлий великий, господній дитячий з величої спів». Журі оцінювало роботи у трьох номінаціях – писанка, великоднє дерево та вишиваний рушник. Найкращі роботи конкурсу бачила Дана Дзюба. Яскравість та виразність роботи, оригінальний підхід і креативне бачення. І це ще не весь список критерій, за якими обирали переможні арт-роботи до Великодня. Вишитий рушник Ігоря серед переможних робіт великодніх експозицій. Зізнається, створювати його було неважко. Найголовніше – передати образність і символіку роботи, каже хлопець. Зробити таке досить неважко самому. Найголовніше, напевне, це має бути саме тут в центрі пасочка та писанки і квіти, як розквіт весни, що прикрашають цей рушник. Пані Ольга спільно з учнями представили на виставці свої ідеї розпису писанок. Каже, намагалися зробити оригінальну презентацію своїх робіт, тому вирішили створити таке писанкове дерево. Написання писанки – це і розмова з Богом. Ми не просто пишемо їй це, ми пишемо, не малюємо. Ми зображаємо ті знаки, які ми просимо у Бога. Для бабусі – довголіття, це вербова лоза. Для тата – це дубовий лист. Для мами – це зоря, рушка, сварга, бо це є традиційні наші писанки. Такий конкурс у Чернівцях проходить вперше, розповідає організатор Сергій Білоус. Каже, зараз іде підготовка до обласного етапу фестивалю «Розквітай, писанко». На теренах міста ми проводимо його в такому ракурсі, в такому масштабі вперше, тому що ми всі традиції знаємо. Загалом на виставці чернівчанам представили понад 300 робіт на великодню тематику. Дана Дзюба, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». І сьогодні о 17-й годині на центральній площі чернівчанам та гостям міста презентують дивописанку розміром 3,5 на 2,5 метри, 5 малих писанок 60 на 90 сантиметрів та 4 минулорічних, які стануть окрасою великодніх свят. І до новин спорту. У другому весняному турі першості України у першій лізі серед команд до 19 років Чернівецька Буковина розгромила Гірник з рахунком 8-0 і продовжує лідирувати у своїй групі. Це лише другий весняний тур, 11-й поточний у сезоні, але кожна гра як остання, коментує звітний матч головний тренер команди Віталій Куниця. Бо ми боремось за перше місце. Гра розпочиналася трохи з хвилюванням і малої реалізації гольових моментів. Є хвилювання і нема реалізації від цього. Потім вже, коли забили перший м'яч, тут же забили другий, вже другий тайм, все стало на свої місця, плюс функціональна команда супротивника підсіла і проблем далі не було. Чернівецька Буковина Ю-19 лідирує у своїй першій групі. Ігор Савчин, Назар Волошанюк, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті buковina.tv. Я з вами не прощаюся. Зустрінемося о 17-й годині на телеканалі «Буковина». Дочекайтесь.